1 плюс 1 представляє унікальний проект «Сім'я». Відтепер ти можеш побачити те, що лишилося за кадром. Я вже достала! Тільки на сайті family.oneplusone.ua ексклюзивне відео, несподівані моменти, що не потрапили в ефір. То ж ти здесь уміли, це бомба. Щотижня голосуй, чи вдасться новій парі незнайомців створити сім'ю. Сім'я. Прем'єра. З 28 січня о 22:20 на 1+1.